Привет, дорогие друзья! Пока кто-то занят делом, кто-то занят не делом. Потому что пока мои люди в Давосе ловили Петю, мы его не смогли в Давосе поймать, но у нас для него заготовлен сюрприз на 29 января. 29-го он там кое-что наметил, и мы тоже кое-что наметили. Я это сделаю отдельным видео, но чтобы они не успели ничего перетрансформировать, я думаю, это видео выйдет где-то 27-го. Вот. Пока некоторые люди заняты делом и ловят хотя бы на безрыбье вот этих вот долбанных, вонючих парохоботов. О, Тарасик Березовець, парохобот нам номер один. Ви розпутались, ярлики лежать приїхали. Ні, по факту все. Все по факту, ребята. Слышишь, ты там потише, хорошо там, ярлыки вешать. Вон иди за своим толстожопым Березовцом. Давай, беги, беги. Пока эту мразь мы еще не осудили, он еще может приезжать в Европу. Беги, беги, давай. Ганьба парохоботам, ганьба! И че, вы, если вы думаете, что мы только парохоботов ловили, так и нет. Ганьба курам коломойским! Всем подряд, короче. Так вот, пока люди заняты делом, Игорь Шевченко, кандидат в президенты, да, он встречался там с Керри, там болтался, еще там с разными личностями чуть ниже по уровню, да, и все такое, разговаривал, и тут он набрал себе шапок. Ну, сначала он взял одну шапку, потому что голова замерзла. Let's see what's going on. Но потом набрал еще шапок. Как оно говорится, знаешь? И вот то вот на бурячки. Помните анекдот, да? Это заметили. И отечественные СМИ взорвались заголовками, типа кандидат в президенты опозорил, все. Он тогда в Facebook написал, почему он взял шапки, и пошел еще взял. Усім хейтерам на зло, беру ще одну шапку. Для моїх друзів з України. І ще одну. Заметили все, вплоть до BBC. І мені теж стало цікаво, тому що я знаю Ігоря, я знаю, що він чоловік не бідний, м'яко говоря. Поэтому я не понял вот эту вот шапочную эту всю движуху, да? И у меня даже возникли мысли, для чего нужна была эта шапка. Но, с другой стороны, опять-таки повторяю, он человек не бедный, то есть, хотя можно даже бизнес устроить. Это же, если 1000 шапок, да потом их продавать по 5000, 5 миллионов. Алло. Алло, здорово. О, привет, привет. Привет, смотри, шапочка у тебя такая прикольная. Слушай, да, хорошая шапка, хорошая, привези мне шапку такую. І тобі така шапка потрібна? Так, мені теж. Слухай, ти мене, як то кажуть, підштовхуєш на нове правопорушення. Ага, ну я ж бандит. Слушай, це саме, а скажи, от як художник-художник, а зачем тебе ця шапка нужна була? Мені було холодно, я йшов по вулиці Давосу, по променаді, забув шапку. Іду, бачу, стоять стенди біля страхової компанії «Цюріх», на якій написано «Візьміть шапку». Ми дбаємо про ваше тепло, про ваш добробут. Ну, що мені залишалося робити? Я взяв шапку, одягнув шапку, і мені стало дуже тепло і приємно. Записав відео, що в Давосі холодно, все, я взяв шапку. Ти ж не змій, розумієш, у тебе ж одна голова, ти, вроді, як я знаю, кілька шапок взяв. Ну, це вже було потім. Коли я запустив це відео в себе на Фейсбуці, звичайно, я отримав багато замовлень, таких само, як от зараз від тебе. Всім сподобалася дуже красива синя шапочка. І, звичайно, мене все почали просити, привези мені таку. Ну, я ж не можу підвести своїх друзів і знайомих, яких у мене дуже-дуже багато, особливо в Фейсбуці. Тож я встав раненько і пішов знову туди, до стенда компанії «Цюріх», і взяв ще кілька шапочок. Але саме цікаве, що історія з охоронцем, який начебто мене там чи затримав, чи зупинив, чи там зробив якесь зауваження, це вигадана історія. Я просто її придумав, коли вже писав пост, для того, щоб зробити пост більш якимсь таким трагічним, емоційним. А ви бачите, як підхопили всі ЗМІ і зробили з цього
велику проблему, чи я не знаю, хайп якийсь. Там. Не, ну они ж, ты ж понимаешь, они все пошли в аналогию, что один уже был, вот он воровал шапки, теперь пришел второй, тоже ворует шапки. Просто тут ну, такая история. Ну-ну. Почнемо з того, що я нічого не крав, тому що не можна вкрасти те, що є безплатно, роздається всім, кому завгодно. Кожен перехожий на вулиці міг взяти таку шапку і не одну. І ніхто навіть не задає питань і не дивиться на те, скільки шапок ти взяв. Я, до речі, вчора запостив один текст, під яким поставив фотографію, на якій чи четверо, чи п'ятеро людей, які несуть під руками кожен, напевно, по 10 шапок. І ніхто їм і слова не говорить. І ніякої трагедії, ніякої ганьби з цього немає. Пів Давоса ходить в цих шапках, а інколи і під руками носять. Ні, ну ти кандидат в президенти, ти розумієш? І ще, от, що я для себе не зрозумів. Ну, ти багатий чоловік, да? Ну, будемо говорити прямо, багатий. Обезпечений там по меркам, там, а в Україні по-любому багатий. И ты берешь эти шапки, вот, это выглядело просто вот, и поэтому я понимаю, почему это пошло таким, как бы, хайпануло, так бахнуло. А в чем проблема? Что на них взята сувенир, красивая шапочка, колер взагалі попадает 100% в кольори моей передвиборчої кампании. Ну просто, ну, дають, бери, кажуть, як б'ють, біжи. Тому я не бачу взагалі ніякої проблеми, хоча б мільярдери. Там люди, ти знаєш, да, що таке Давос? Mm-hmm. Там ходять люди, мільярдери, і вони також беруть ці шапки просто по приколу, тому що пів Давоса в цих шапках ходять, і це прикольно. Ні, ну ти ж знаєш, як воно. Ти ж знаєш, як воно, приходиш в супермаркет, да, там в Нідерландах там, или в Данії, там сир лежить. Ну я там попробував, пішов, да. І от я боюсь, допустим, щоб туди заходили. Люди наши, скажем так, которые начнут это, а вот возьму я себе и еще отнесу в номер, знаешь? Не, ну слухай, это совсем інші речі. То, что там в магазинах там, и так далее, это Давос. Давос на тиждень перетворюється не тільки на таку платформу світових думок, де люди там думають, обговорюють якісь світові проблеми, але Давос ще це і така ярмарка світових досягнень, світової економіки. Mm-hmm. Центральна вулиця Давоса, променада, вона перетворюється на такий суцільний ряд з павільйонів, там, країн, компаній найбільших, навіть регіонів, там, як у нас там область, там, Китай, кілька регіонів представлений, там, наприклад, Балтійські країни. Це просто йдеш і в кожному місці можна зайти і взяти якийсь сувенір. Вони самі це дають, вони хочуть, щоб якомога більше людей взяли ці сувеніри, розвезли по всьому світу, щоб зробити собі піар і маркетинг. Угу. Тому тут якраз навпаки, вони хочуть, щоб люди брали і більше брали і розповсюджували їхні бренди. Тому що це брендинг. Ну, може бути. Кожен тиждень перетворюється в ярмарку. Ну, може бути. Ну, ти знаєш, ти мог би круче хайпануть, от мені кажеться, ну, іменно хайпануть, якби ти поймав Петю все-таки. Петю реально поймати там или нет, скажи? А чому? Я його зловив і не один раз. Но при этом... з ним перекинувся кількома словами. Но при этом ти не задав йому... На одному з каналів вчора в новинах показали, як він до мене підходив. А, ну, показали, як він ще Гриценко подошел, а Гриценко його отморозив, типа, да? Ні, я нічого не... Хоча в мене є, як перед приводи, да, образ на нього. Але я розумію, що політика є політика, знаєш, нічого особистісного політика. Да, і в них такі правила політики, що вони можуть в будь-який момент злити, зрадити будь-кого. Тому я це розумію. Ну, він йшов повз мене, протягнув мені руку, я пожав йому руку. Я навіть сказав, що він... промовив непогано, ну, зробив непогану промову. Йому то сподобалося, він ще раз мені протягнув руку, похлопав мене по плечу, йому сподобалося. Ну, дійсно, він говорив правильні речі. Ну, зараз ти знаєш, що... Ну, реально, як президент, він говорив правильні речі. І тут не з цим не поспориш. І я, звичайно, як то кажуть, зробив йому комплімент з приводу хорошої промови, яку він зробив. Це зараз просто в тренді, знаєш, ловити його і спрашувати за суд з шарієм і спрашувати, що ти к нему придолбався. А він завжди відповідає, він должен відповідати вот так вот, типа, шарій не раз, типа, не український журналіст, і убіжати. Вот, якщо б ти це зробив, вот це був би хайп, прикинь, на весь світ. Ну ти, я так розумію, що, типа, ну такий, сочувствуючий, да, типа, сочувствуючий... Ні, навпаки, він для мене конкурент, ми ж якби конкуруємо за... місце президента, і я вважаю, що в мене є шанси перемогти. Тому я не є сочувствуючим до нього. Просто я, ну, знаєш так, не... По-перше, я не думав, що я його зустріну, що так прямо
очі в очі. Тому я навіть не готував ніяких питань. А коли він підійшов, ну я не знаю, просто сказав йому комплімент, тому що дійсно мені сподобалася його промова. А мені його піджаки подобаються в останнє час взагалі. Он их заправляет в штаны, а штаны заправляют в носки. Я не слідкую за його луками, як то кажуть. Ага. Я взагалі зараз дуже, ну, взагалі не дивлюся телебачення, немає часу, дуже зайнятий виборчою кампанією. Лижами ти зайнят. Ні, ну зараз, звичайно, це був би гріх бути в Давосі і не з'їхати з гори хоча б раз. От зараз реально перший раз ми піднялися на гору, а тут ти заважаєш нам з'їхати з гори. Вибачайся, друзі, пробачте, друзі, але я мав запитати це питання, бо ж всі ЗМІ переповнені цією новиною, новиною, яка стала першою новиною у всіх ЗМІ. Ти ж бачив сам. Мені дуже приємно, що ти перейшов на українську мову. Тепер, я думаю, тебе не зможе навіть Порошенко назвати не українським журналістом. Мені до дупи, як він мене називає, я вільно спілкуюся українською, як і ти російською, до речі. Але ж добре, будемо дружити, будемо на зв'язку. Ну добре там, ну якби у нас знайомство не шапочне. Дякую за увагу до синіх шапок і до мене, як до кандидата в президенти. Ну давай, пока. Вот такая вот история с шапками. Я же советую кандидатам в президенты, я вообще не знаю, нахрена многие идут в президенты, ну типа там поржать, поприкалываться, да, ну это же деньги, во-первых. А во-вторых, в других местах можно ловить хайп, да, в других местах. Если уж выпала тебе честь пожать руку дважды Порошенко, то ты его возьми, подтяни к себе и задай вопрос. Вот другой рукой вот так вот снимаю. Петя, а что там с Толей? И будет хайп. А это не хайп. Подписывайся, чтобы ничего не пропустить. Теперь ты знаешь все о кандидатах в президенты. Пока.